В обласному центрі попрощались із 24-річним бійцем з Хмельницького. Інтерактивний центр для дітей, які постраждали внаслідок війни на території України, відкрили в обласному центрі. Які послуги та активності тут надають? У Хмельницькому діти загиблих захисників можуть безкоштовно відвідувати басейн. Дмитро Івер з 2014 року – військовослужбовець 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, розповідає його подруга Анастасія. Каже, військовим хотів бути з дитинства. Дуже хороша людина, дуже світла, завжди приходив нам на зустріч, на допомогу, завжди. Нам не вірить, він завжди буде жити отут, от у наших серцях. У дитинстві Дмитро разом із старшим братом займався картингом, тренером якого був їхній батько, каже Григорій. Він на той час очолював команду з картингу Хмельницької області. Діма виріс на очах маленьким, шевелюрою білою, бігав, вчився, возили на змагання. А на змаганнях всі були веселі, всім було цікаво. Оце дуже гарне захоплення дитинства. І батько жив Владіком, старший син у нього, теж воював, зараз він вдома. От, і Владік, і Діма, він приймали участь у змаганнях. Це було частинкою їхнього життя. Дмитро Івер із Юрієм разом ходили на тренування із картингу. Тренер. Наш тренер Сергій Іверов – це його батько. Це наш батько, наш тренер по картингу. Виросли ми всі разом. І ось, на жаль, сьогодні зустрілися по такій трагічній події. Був веселий, життєрадісний, мав сім'ю. Був простий хлопець, як і ми всі. Мріяв добре жити тут. Мріяв, щоб Україна була вільною. Щоб Україна була свободна. Загинув Дмитро Івер 4 липня у Луганській області. У нього залишились батьки, двоє братів, дружина та двоє дітей. Поховали Дмитра Івера в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 8 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 36 901 російський військовий. Противник втратив 1637 танків та 3811 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 828 артилерійських систем та 247 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 187 гелікоптерів та 155 крилатих ракет. За 135 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Інтерактивний центр «Моя кімната», який почав діяти в Хмельницькому з квітня, відвідують діти віком від 3 до 17 років, розповідає керівниця проєкту Ірина Дразман. Це інтерактивний центр для дітей, які внаслідок широкомасштабного вторгнення на територію України, на жаль, стали вимушеними переселенцями. За час роботи нашого центру вже понад 120 сімей з різних куточків України відвідали наш центр і отримали достатньо великий комплекс послуг, які ми об'єднали тут з однією великою метою – сприяти поновленню і нормалізації психосоціального здоров'я дітей. За словами Ірини, проєкт реалізовується фондом «Професійний розвиток Харкова» разом із благодійним фондом «Хесердбешт» та за підтримки британського єврейства з гуманітарної допомоги та розвитку. До роботи з дітьми, говорить керівниця проєкту, залучені психологи, вихователі, ведучі ігрових, розвивальних та розважальних студій. Більшість – внутрішньо переміщені особи. Тепер дивіться, у нас є жовто-блакитна стрічечка. У всіх є? Візьміть, будь ласка. Українська. Українська, так. Та у мене. Так. У центрі пропонують багато активностей для дітей, каже Ірина. Починаючи від групових та індивідуальних сесій з психологом, сесій з арт-терапії, творчих та розвиваючих гуртків і майстер-класів, клубу настільних ігор, підготовки до школи. Це, знаєте, такий дійсно дуже продуманий комплекс того, що необхідно для нормалізації поновлення стану дитини і в тому числі її підготовки до навчального процесу. Два місяці тому Олена разом із своєю донькою Анастасією виїхала з Маріуполя до Хмельницького. Наші друзі з Маріуполя, які раніше їм вдалося виїхати, вони нам дали контакти, зразу нас сюди привели, познайомили. І, звісно, нам з першого дня прям родина така обстановка приємна, і ми почали, ну, десь більше півтора місяця ми сюди ходимо. Мені подобається в кімнаті моїй малювати, завдання виконувати. У Хмельницькому жителька міста Бахмут разом з дітьми проживає з квітня. Відтоді почали відвідувати центр «Моя кімната». В цей момент було багато діл, пов'язаних з документами, і дітей нікому було залишити. І ми привели сюди.
У мене донька 6 років та син 11 років. Їм дуже сподобалось. Ми кожен день, з квітня місяця, кожен день тут обов'язково. Кожній дитині потрібен індивідуальний період часу, аби оговтатися від пережитих подій, пов'язаних з війною, каже психологиня Тетяна Матвійчук. Та розповідає про найбільші проблеми, над якими працює спільно з дітьми. Страх різких звуків. Це так звані інтрузії, слухові інтрузії, і вони дійсно є, і з тим ми стикаємося зараз. Також це є порушення сну і страшні сновидіння, які також лякають дітей. Також ми можемо бачити перепади настрою, коли в дітей або настрій хороший, він різко змінюється на поганий настрій, агресія, гнів. Ми запрошуємо дітей ВПО, які наразі зупинилися і знайшли прихисток тимчасовий, або вже постійно планують найближчим часом своє життя на Хмельниччині завітати до нас. Для того, щоб нас прийти, треба просто прийти, і нас чутно з вулиці. Ми з радістю зустрічаємо нові родини. За словами Ірини Дразман, мою кімнату можуть відвідувати діти з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 безоплатно. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. З цього місяця діти загиблих захисників можуть безкоштовно відвідувати комунальний басейн спортивно-культурного центру «Плоскирів». Таке рішення прийняли депутати під час позачергової 17-ї сесії Хмельницької міської ради. У рішенні йдеться про те, що басейн зможуть безкоштовно відвідувати діти віком від 6 до 18 років, сімей загиблих військовослужбовців двічі на тиждень. Для цього в кожній групі, які діють у басейні, виділено 2 пільгових місця. Групи працюють щоденно з 9 до 19. У Кам'янці-Подільському ввечері 7 липня зайнявся житловий будинок. Про це Суспільному повідомив начальник сектору комунікації Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Олександр Гулько. За його інформацією, вогонь охопив 40 квадратних метрів. До місця виклику направлено чергове відділення вогнеборців 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. У ДСНС додають, наразі причина пожежі з'ясовується. До Дня родини у Хмельницькому відбулось дитяче спортивне свято, яке дозвілля організували. Рецепти борщів із різних куточків Хмельниччини. В чому їхня особливість? В обласному муздрамтеатрі покажуть оновлену версію вистави «Вій». Чим дивуватимуть актори хмельницьких театралів? Це називається не шолом, а сфера. Вона захищає поліцейського. На стадіоні «Локомотив» у Хмельницькому свято для дітей та їх батьків. Настільні та спортивні ігри, музика – так відзначають День родини. З сином і з донькою прийшли сюди на святкування. Ми живемо поряд і нам тут зручно, бо є дуже велика територія і є місце для просто для гри для дітей. Хмельничанка Юлія прийшла на свято з сином Марком. Часто тут гуляємо і живемо недалеко, тому ми тут постійні гості. І будь-які заходи ми завжди приходимо, спілкуємося, всі діти, всі мами спілкуємося між собою. Дозвілля для дітей організували працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів», розповідає його представниця Ольга Шевцова. Міський центр по роботі з дітьми та підлітками, Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва та управління патрульної поліції Хмельницької області організували таке спортивне свято до Дня родини. Запросили усіх бажаючих, щоб батьки разом з дітками могли долучитися до наших активностей. Будуть і настільні ігри, і спортивні естафети. Наш спортивно-культурний центр «Плоскирів» проводить багато різноманітних заходів. Це і майстер-класи, і такі спортивні розваги на свіжому повітрі. З початком військових дій до наших постійних відвідувачів додалися і відвідувачі, які переміщено внутрішні особи, які приїхали в наше місто. Хто буде кметати? Посерединці тримаєш спис, робиш замах і чим далі кидаєш. Це метання спису. У літній період міський центр по роботі з дітьми, як правило, систематично залучає діток до перебування на свіжому повітрі, до спортивних активностей. Вікторія Задорожна – працівниця Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва. На святі зацікавлює дітей іграми та книгами. Привезли з собою настільні ігри, які мають зацікавлювати нашу молодь. Також привезли з собою цікаві книги. Граємо, розважаємо і запрошуємо до себе. Кілька локацій організували хмельницькі патрульні, розповідає начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Ганна Стримбіцька. Тут ми розповідаємо діткам про правила дорожнього руху, адже у нас зараз літо, діти багато перебувають на вулиці, рухаються, проходять через дорогу. Ми їм роздаємо листівочки про правила дорожнього руху, саме їзди на велосипеді. Вони можуть себе спробувати в ролі регулювальника, їм це надзвичайно подобається. Таким чином ми ще вивчаємо правила дорожнього руху. Діти можуть поміряти спецзасоби поліцейських, цей
бронежилети, шолом і щит. Ми розповідаємо про роботу патрульної поліції, куди дзвонити, якщо виникла така необхідність, як ми відпрацьовуємо виклики, вони можуть включити сирену, поговорити в гучномовець. Також на святкуванні Дня родини пропагують здоровий спосіб життя, каже представник Хмельницького центру здорової молоді Максим Павлов. Займаємось пропагандою здорового спосібу життя. Сьогодні долучилися як інформаційно, да, роздаємо флаєра. Є там телефон також довіру, куди ж можуть звертатися залежні люди, також їх родичі. Надія Куриляк, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Борщ із сушеними фруктами – страва, притаманна жителям південної частини області, розповідає шеф-кухар одного з хмельницьких ресторанів Михайло Яровий. Готує він борщ із копченою грушею. Його особливості – це того, що він готується на квасі. Тобто буряк попередньо заквашується, кваситься він 3-4 доби. Всі інгредієнти ми будемо нарізати кубиком. Картопля вариться на попередньо підготовленому курячому бульйоні. Закинаємо картоплю і варимо. Паралельно підготуємо наш буряк і поставимо його тушкувати в квасі. Ми зробимо так, що буряк буде більш насичений, тому що він буде протушкований в своєму квасі. Капусту. Квасолю. Наша картопля вона вже готова, ми додаємо наш квашений буряк. Так тільки він закипить, зразу його відставляємо. Наш борщ готовий на квасі з яловичою щукою і крем-сиром з козього молока. Інгредієнти в готовому борщі, каже шеф-кухар, мають бути злегка твердими. Наступний рецепт борщу – із села Вербка Мурована на Ярмолинеччині. Його готує директорка Хмельницького обласного центру культури і мистецтв Майя Онищук. Розповідає, цей борщ готувала її бабуся. Він має бути густим та наваристим. Бабуля у нас любила гостей, любила пригощати. Вона надзвичайно гостинна була, і в неї були свої унікальні придумані рецепти. У мене бабця завжди нарізала буряк. Я, чесно кажучи, вже знаєте, як кожне покоління додає чогось своє і прилаштовує до своєї сім'ї, я люблю борщ більш густіший. І тому я буряк натираю. У нас великими такими кубиками нарізають картоплю, реберця або кусочок. Все, що у вас є, м'ясо обов'язково має в воді поплавати. Поплавати, відпочити, випустити лишні, зайве, що залишилося. От, і далі я варю бульйон. Це молоденька капуста, вона довго варитись не буде. Я нарізаю дрібно чесничок. Ми його зараз перетремо з шкварками. Шкварки мають бути шкварками, не мають бути, мають мати гарний колір і досить прожарені. Кріп. Додаємо кріп. Чуть-чуть додаю перцю чорного. От я чуть-чуть додаю за смаком оцет. Чуть-чуть. Думаю, сьогодні досить непогано. Він не дуже жирний, чесно скажу, він не дуже не такий масний. От, він середній. Середній, що ми зараз додаємо сметанки, візьмемо чорненького хлібця. Загалом, каже Майя Онищук, працівники Центру культури і мистецтв зібрали з Хмельниччини 12 унікальних рецептів борщу. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 91-й театральний сезон актори Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького завершують прем'єрою. Це п'єса драматургині української сучасної Наталки Ворожбит у постановці чернігівського режисера Дмитра Бєднікова, який зараз працює у Хмельницькому театрі. Зветься п'єса «Вій 2.0», тобто це оновлена версія Оголевського «Вія».
«Вій 2.0» – документальна драма, комедійно-детективна історія, як двоє французьких студентів приїхали в українське село, потрапили на весілля, що закінчилося загадковою смертю нареченої, та з'ясовуючи непричетні до цього потойбічні сили, розповідає режисер-постановник Дмитро Обєдніков. Перетинається сучасне і минуле, реальне та містичне, гумор, проблеми якісь, без яких, про які не можна говорити без сліз. Ця п'єса закохує в себе. За його словами, до прем'єри готувалися впродовж 2 місяців. Дмитро розповідає, з колективом Хмельницького театру у нього цілковите порозуміння. Цей колектив дуже потужний, він дуже гнучкий, він дуже швидко може зробити тут справитися з тою чи іншою режисерською задачею. У ролі сільського парубка Колі актор Ярослав Кузик. Я граю такого сільського хлопця з української глибинки, з Полтавщини. Хотілося б цим персонажам передати деякі навіть не негативні риси. Всі ми живі люди. У ролі сільської дівчини Дреньки акторка Катерина Кучеєва. Виконавець ролі каже, не одразу полюбила свою героїню, бо вони з Дренькою протилежні особистості. Я дуже полюбляю цього персонажа. Він мені до вподоби, тому що чим складніше є персонаж, якого ти граєш, тим ти більше як людина, як актор ти розвиваєшся. За 91-й театральний сезон, який розпочався в серпні минулого року, актори театру Старицького поставили 4 прем'єри, розповідає керівниця літературно-драматургічної частини Марина Бортник-Гулевата. За її словами, це вдвічі менше, ніж у мирний та безковідний час. Однак, каже, актори працювали під час карантину і працюють зараз під час війни. Цей сезон був суцільним сюрпризом і здебільшого негативним сюрпризом. Намагаємось якось підтримувати і акторів в стимулі, щось робити, щось творити. Звичайно, ми віримо в те, що все буде добре, ми віримо у Збройні Сили України, ми допомагаємо, постійно долучаємось, театр збирає благодійну допомогу. Прем'єра п'єси «Вій 2.0» та закриття театрального сезону відбудеться 13-14 липня. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Thank you.